Що ти мелиш? Говоримо правильно. Так можна? Доброго дня. Українською правильно говорити «добрий день». Вітаючись, ми можемо говорити «доброго ранку», «доброго вечора» та «доброї ночі». Але «добрий день» лишається без змін. Добрий день. Перепрошую, я на рахунок роботи. У цій репліці доречно казати не на рахунок, а стосовно. Так, присідайте ось тут. Дякую. Ви мали до нас прийти о 12-й годині. Чому ви запізнилися? В центрі була одна смуга перекрита, були пробки. Не встиг швидше. Українською правильно говорити не пробки, а затори. Окей, але ж ви розумієте, на роботу потрібно приходити вчасно. Звісно, більше такого не повториться. Добре, буду надіятися. Чому ми маємо взяти вас на роботу? Тому що я достатньо освічений працівник. І з такою відповіддю роботу отримаєш навряд. А вся справа у тім, що людина з вищою освітою освічена і мала б знати, до речі, як воно пишеться, а освічується у коханні, стаючи на одне коліно. Окей, для початку заповніть ось цю анкету, і ми вам передзвонимо. Добре, дякую. До побачення. До побачення. Що ти мелиш? Говоримо правильно.